Мусульмани світу, в тому числі України, відзначають священний місяць Рамадан. Для мусульман піст – не лише утримання від їжі та води, а й час самодисципліни, молитви, читання Корану, підтримки нужденних і розвитку внутрішньої гармонії. Для українських мусульман, особливо кримських татар, Рамадан має особливе значення. Іслам – не лише релігія, а й важлива частина історичної пам'яті, культури та ідентичності. Вже майже 12 років після російської окупації Криму мусульмани півострова зустрічають священний місяць у складних умовах. Українські воїни, що сповідують іслам попри складні умови на фронті, також намагаються дотримуватись посту. Крім військового обов'язку, вони й виконують духовний. На святкову вечерю «Іфтар» до бійців 2-го батальйону імені Девлет-Гірая приїхав лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Почався весь Рамадан, і на «Іфтар» люди предпочитають так бути зовсім в першу чергу з дорогими для себе людьми. А зараз для нас самые дорогие люди – это наши воины, благодаря яким мы тут пока еще свободной демократической Украине. Мне уже 82 роки, я не могу воевать, но хотя бы вот так вот, хоть чем-то помочь нашим воинам, нашим захисникам, это для нас большая честь. Для українських воїнів-мусульман ця зустріч стала особливою. Розділити священну вечерю з лідером кримсько-татарського народу, провести дуа та поспілкуватись про духовне є важливим моментом підтримки у цей важкий час. Зустріч пройшла дуже тепло, до нас завітали дуже поважні гості, Мустафа Ага. Дуже дякую за підтримку, для нас це дуже важливо у ці скрутні часи. Чох саумас, дуже дякую вам. Згідно з принципами ісламу, війна за свою батьківщину є обов'язком для кожного мусульманина. Зустріч з Мустафою Джемілєвим особливо підбадьорила наших воїнів. Лідер кримсько-татарського народу наголосив, з благословенням Всевишнього у священній боротьбі за свободу ворога чекає крах. Я думаю, що окупація Криму, окупація інших територій України для Росії должна бути ціною розпаду цієї гнусной страны и обретение незалежности всеми народами, які живуть в той ще недобитій імперії. Триватиме Рамадан до заходу сонця 19 березня, після чого віряни відзначатимуть одне з найважливіших релігійних свят – Ураза-Байрам. Нехай Всевишній Аллах прийме наш піст, молитви та добрі справи, дарує мир нашій землі та єдність нашим серцям.